запитало ліше, це буде ліше, але для своїх альбом. Якщо вже нас навчають, нагадають, що на того у ваші паруси за паруси ганяєш тюр. Для одних це край, для інших реальність, що і збіт затемнених штор, я бачу фон і затамований подробний пішкіше. І кожен фон бігом отримує цілу рибу, коли не вибиває клиба. Yeah!